Добрий день. Сьогодні ми будемо малювати карнавальну маску. Карнавальна маска не проста, а карнавальна маска великого собаки. Малюємо голову собаки. І намалюємо два вуха. Спочатку одне, а тепер друге. I love you. Намалюємо такі полоси на лиці собаки і намалюємо очі, брови, ще одне око, брови і намалюємо ніс. Ось такий собака. Потім його виріжемо і буде карнавальна маска. Цього собаку ви можете розфарбувати в такі кольори, якого собаку ви маєте, бачили, любите. Тобто це може бути такий собака, який вам подобається. Ось, наприклад, тут я розмальовую коричневим кольором. А ви можете розфарбувати того собаку такі кольори, в які ви захочете. Зрештою, і сама маска може бути породи тої собаки, яку ви любите. Тобто це сама ідея маски на карнавал. Давайте підсилимо носа. Намалюємо ніс. Так. Брови. Щічки. I love you. Ось така у нас вийшла карнавальна маска. Visit our Pencil TV again. We have a lot of interesting things for YouTube Kids.